бачите? Помогти мені? Ось так плохо. Затрамбуй, затрамбуй. То розщепни, а потім зачни. Ти в часи у тебе відкриєш? 18 шкільного. А скільки у нас 26 було? Боже, не знаю, скільки у нас білетів. І що там? І що ти вшов? Я переживав, ти бачиш, що скільки. Які ти пляку мав? А ти права сліва? Ні, я все хочу. Іди до нас. Я поставлю, кажу. Дайте мій зошит. Дайте мій зошит. Друге, забачить щось, друге я знаю. А перше, твою частину хочу. Чому? Що ти розказуєш? Вообще нема. Відкрите. Я поповнюю. Двоє, чорні. Яку утворила мене головою став Дениченко. Потім директорія проводить політику, яка стояла. Жодної директорія звернулася до українського народу і пообіцяла провести демократичні реформи. Ці реформи входили в 8-годинний робочий день Радянського Союзу у війні. В школах діти повинні вивчати політику КПРС. Проводилися в школах також ленінські заходи. Також той час ідеосифікація культурного життя. Це означає, що все було на російській мові, розмовляли російською мовою.
все-таки не так, що вдома ще. Всього восьмий рік, воно все. Нерві особливості його провадження в Україні. Ці 1920 року до Голоду додала ще й епідемія холери. Лише літом 1922 року Москва дозволила не вивозити продовольство. Продовольство в Росії А чому ти?